Guardia, mi è stato сьогодні, в цей важкий для України час, ми зібралися для того, щоб молитвою підтримати наших воїнів на передовій, та щоб молитва, яка сьогодні лунатиме, принесла нам такий довгоочікуваний мир на нашій українській землі. Патріарх Йосиф Сліпий казав: «Моліться, працюйте і боріться за збереження християнської душі кожної людини українського роду і за весь український народ». Як перед тобою, Боже, плакати, як до тебе, рідний, балакати, як тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні, з поля бою всіх солдат чекає, і чи може їм допомагає? Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі верталися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекали, щоб сині в матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб усе скінчилось, щоб сонце миру засвітилось, щоб жили у мирі і багато, щоб в усіх дітей живим був тато. Кажуть, що дитяча молитва має надзвичайну силу, адже сповнена вірою, чистотою та щирістю. Тож просимо отців, ви, як провідники на землі, допоможіть нам донести цю молитву до Бога. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Слава тебе, святі, що ти доношеш істини, що всюди все і все наповняєш. Скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нам, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, ісцели немочі наші, і мене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віки вами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лука. Царство, сили, славу, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі належить всяка слава, влада, честь і поклоніння разом з дозначальним Твоїм Отцем, з пресвятим Твоїм животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господь явився нам, благословен, благословен, Господь, перед Богом і благовірному народові на супротивників даруй. І Христом Твоїм охорони люди. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, милі діти, сьогодні ми з вами зібралися тут у стіп Христа Спасителя у той тривожний час, коли нашу країну армада ворогів обклала з півночі, зі сходу, з півдня, лякаючи нас потугою своєї зброї, але ми обрали той спосіб, який є могутніший за будь-яку зброю, за будь-яку дипломатію, ми обрали молитву. І сьогодні, я переконаний, Господь почує нас, тому що молитва дитини є дуже великої сили. Той, хто чистий серцем, близько до Бога. Моросить дощ. Це сльози неба. І це свідоцтво того, що сьогодні небо також разом з нами молиться. Разом з нами молиться патріарх Йосиф Сліпий, якого 130-ту річницю від дня народження сьогодні відзначаємо. Молиться з нами митрополит Андрей Шептицький, моляться з нами усі ісповідники віри і мученики українського народу та благають Господа про мир. Тому сьогодні у щирості серця просимо Господа, щоб відвернув лихі задуми ворогів наших, щоб вони відступили від наших кордонів і дали нам можливість вільно жити, вільно обирати свій шлях розвитку, вільно сповідувати нашу віру, молитися до Господа і дякувати Йому за Його благословення. Тому сьогодні я щиро дякую усім вам, хто прийшов і під краплями дощу стоїть тут твердо, так як воїни наші стоять там,
на східних рубежах нашої країни. Дякую відділу освіти і культури і їх очільникам за підтримку в організації цього моління. Дякую усім, хто сьогодні молиться не тут з нами біля монументу Ісуса Христа, але по школах, де просили ми директорів організувати молитву о 14-й годині. Дякую усім директорам і вчителям, які стоять тут поряд з нами разом на молитві. Ісус каже, усе, що ви попросите в молитві з вірою, буде вам. Тому ми переконані, що наша молитва почута, Господь є з нами. Також хочу пригадати усім, що о 20-й годині кожного дня ми молимося за Україну, особливо дітей прошу, у цей час, бодай на 15 хвилин, відкласти в сторону гаджети і інші ваші забавки чи розваги, стати на коліна і бодай одне Отче наш і Богородице Діво змовити за Україну, тому що ваше чисте серце є миле Богові і ваша молитва має велику силу. Слава Ісусу Христу! Господь почує, що зійшли своє благословення, забере весь смуток, біль, заздрість і жадібність нашої землі та подарує такий довго очікуваний мир. Дякуємо усім, хто долучився до молитви.